Вітаю вас, шановні колеги! Вітаю вас з наступаючими новорічними та різдвяними святами. І сьогодні я презентую вам відеозапис майстер-класів для керівників гуртків декоративно-прикладного мистецтва Харківської області та міста Харкова. Усі відеоматеріали ви зможете знайти на сторінці центру у Фейсбуці та на сторінці у Фейсбуці «Майстри Харківщини», а також на нашому сайті. Сьогодні у нас майстер-клас від майстра-декоратора Тетяни Тищенко з виготовлення новорічної іграшки у техніці асамбляж. Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо виробляти новорічну прикрасу, вінтажну новорічну прикрасу, яка називається «Срібний янгол». Ми його будемо виготовляти з самих звичайних матеріалів, які є у кожного в домівці. Для цього нам потрібен звичайний аркуш паперу, звичайний картон, звичайні ножниці, пензлики щетинисті, олівець, акрилові фарби, які екологічно безпечні для здоров'я, вода, залишки мережева, залишки стрічок якихось, залишки якихось декоративних ниток, шнурів. Також такі речі, як є у кожного в домі, якісь старі гуцики, старі намистини, якийсь бісер, штучні квіточки, штучні якісь гілочки, сніжинки, якісь зламана біжутерія. Це все теж буде використовуватись в нашому майстер-класі. Також в кінці вже для декору ми можемо використати напівперли або стрази. Почнемо. Сама іграшка, вона невеличка, десь сантиметрів 10 в вишину. Тому мені потрібен невеличкий клаптик паперу, який я навпіл згинаю. Для чого зігнати? Щоб були пропорційні крильця. Олівчиком я малюю пів янгола. Потім ми це вирізаємо. У нас вийшов, якщо ми розгорнемо, у нас вийшов такий шаблон. Цей шаблон, щоб нам було зручно вирізати, ми прикладаємо, беремо звичайний картон. Ми прикладаємо та обмальовуємо. Коли ми обмалювали, ми вирізаємо. Нам необхідно таких дві деталі вирізати, дві деталі. Коли ми з мами вирізали, у нас вийшло ось такі дві деталі. Наступним кроком ми беремо декоративну нитку і ми приклеїмо її за допомогою клейового пістолету. Так, і потім ми промазуємо клеєм повністю, щоб приклеїти і другу половинку. Працювати треба швиденько, тому що клей швидко застигає. Вирівнюємо і добре притискаємо. Якщо в нас десь виявилися якісь нерівності, то нічого страшного, можемо це трішки підрівняти. Десь якийсь незбіг вийшов з двох половинок. Підрівнюємо. Так,
І наступним кроком ми закриваємо ці краї нашого янгола, щоб вони були красиві. Беремо декоративний шнур і починаємо його приклеювати. Краще починати от від цього місця, де у нас є ця декоративна нитка підвіз. Так, акуратненько. Якщо клей виходить за межі з-під цієї декоративної нитки, нічого страшного, тому що потім це все, його не буде видно. Все рівно треба трішки старатися, щоб воно було більш охайніше. Таким чином обклеїмо всього янгола. Ось так у нас вийшло. Обклеєно з усіх сторін. І тепер у нас наступний крок, коли ми створюємо якийсь мотив і якийсь об'єм. Це мій найулюбленіший крок, етап в роботі. Будемо використовувати залишки цього мережева. Тому ми виріжемо якийсь елемент. Ось так у нас вийшло. На цьому мережеві ми потім будемо вже використовувати усіляку всячину, яка є у кожного в домі, для того, щоб сформувати якийсь мотив, цікавий мотив. Я показую тільки на одному боці, ви потім ще з другої сторони теж повторюєте. Наприклад, мені подобається великий гуцик. До нього гарно підійде якийсь трішки менший. Можна додати сюди, оскільки тут є квіточка, можна додати сюди теж декоративну квіточку. Маленькі намистини. Приклеюємо. Так. Цього клею, правда, тянуться волосинки, нічого страшного. Вони потім легко прибираються. Можна сюди додати ще щось таке, наприклад, дзвіночок. Теж сюди додати можна. Тут не повторюємося, те, все, що забажає ваша душа, все, що вам подобається, ви можете сюди використовувати, щоб вийшла така, як на ваш погляд, вам подобається ця композиція. У мене вийшла ось така. З одного боку. З іншого ми використовуємо подібні, щоб воно було подібно до першого боку.
Ось такий янгол у нас вийшов з такою композицією. Це раніше я приготувала цю заготівку. То момент тут композиція інше мереживо. Я тут використала декоративні сніжинки, гуцики старенькі, якісь намистинки, бісер та от швейні іголочки з двох боків. Наступний крок – це фарбування. Для цього ми беремо акрилову фарбу. Для срібного янгола потрібна чорна акрилова фарба. Вона йде як ґрунт, тому що вона акрилова фарба, вона створює теж плівку, і вона теж як додає додатковий такий плівка, яка теж як клей, склеює ці те, що ми тут наклеїли, нашу композицію. Потім ми все ретельно профарбовуємо. Нам треба так охайненько все фарбувати, щоб фарба потрапила в усі щілинки, які в нас тут є. Тому що коли вона висохне, воно буде просвічуватися. Тому треба все так ретельно зафарбувати, профарбувати. Дивимося з усіх боків, щоб кругом було профарбовано у всіх щілинках. Ну, таким чином розфарбовуємо всього янгола і залишаємо на просушування. Наш янгол просох. Він пофарбований з усіх боків. Якщо подивитися, ніде не просвічується, що не профарбовано. І тоді ми приступаємо до наступного кроку. Я вдягну рукавичку. Для того, щоб створити старе вінтажне таке срібло, нам необхідна фарба акрилові металіки. Вони продаються в будь-якому магазині для художників чи для творчості. Я буду використовувати декілька тонів. Для початку я візьму саме темний тон. Це таке срібло, темне срібло. Трішки кладемо на тарілочку. Важний момент. Ми будемо користуватися технікою, яка називається сухий пензлик, щоб зафарбувати цього і придати йому таке старе срібло, щоб вийшло. Трішки отак розмазуємо по тарілочці. І легкими рухами ледь торкаючись. Зараз давайте ще раз. Ледь торкаючись. Легкими рухами, ледь торкаючись, ми починаємо зафарбовувати. Так, охайненько, щоб не зафарбувати нашу декоративну ниточку. Ми профарбовуємо.
Акрилові фарби, якщо в приміщенні сухе повітря, сохнуть дуже швидко. Якщо в приміщенні вологе повітря, то треба почекати. Ну, можна скористатися, підсушити феном, щоб скоріше висохло. Так. Ось ми зафарбували. Ще поки нічого не помітно. Так. Ось так у нас вийшло. Наш янгол просох. Тепер беремо наступну фарбу. Вона трішки світліша. Бачите, як проявляється наша композиція, з'являється об'єм. Профарбовуємо так легенько. І наш янгіл вже трішки став світліший. Теж відправляємо його просушитися. Наш янгіл підсох. Тепер беремо наступну фарбу, яка більш світліша. Нам вже потрібне вінтажне срібло, тому ми користуємося від темного до світлого. Більш світліша фарба. Так, таким же самим чином. Працюємо далі. Техніка сухого пензлика надає нам змогу виділити об'єм на нашій роботі. Всі темні кольори, вони залишилися, темні тони, вони залишилися в поглибленнях роботи, а всі випуклі поверхності, вони, вони за рахунок цієї техніки, вони в нас виділені більш світлим тоном. І в нас виділився такий рельєф. Наш янгол просох. І зараз ми будемо робити останній крок в виділенні нашого рельєфу в техніці сухого пензлика. До речі, пензлик можна використати один і той ж самий. Його можна сполоснути, але насухо треба витерти. Тому що це все-таки, якщо це буде, він трішки буде мокрий, то ефект сухого пензлика не вийде. Останній крок – це біла перламутрова фарба. Її потрібно нам теж трішечки. Беремо на нашу палітру. І за допомогою білої перламутрової фарби ми будемо виділяти
уже самі найбільш випуклі елементи нашої композиції. Це найбільш випукло, ми це все виділяємо. Куточки, краєчки. І верхівки. У нас вийшов такий янгол, вінтажний старого срібла. Після того, як він добре висох, ми його покриваємо за бажанням. За бажанням можна вкрити його ще акриловим лаком. Це не обов'язково. Якщо ви будете використовувати в приміщенні, його можна не вкривати. Якщо ви хочете прикрасити свою ялинку на подвір'ї, то можна вкрити лаком, це більше вам прослужить. Після цього завершальний етап нашої роботи, звичайно, його можна прикрасити якимись декоративними елементами. Для цього ми використовуємо якісь великі намистини, напівперли. Ось у нас вийшов такий вінтажний срібний янгол. Ми ще раз повторимо кроки, які ми зробили в цій роботі. Спочатку ми вирізали з картону, потім ми це зробили композицію. Хочу звернути вашу увагу, що додатковий об'єм, як на роботі, щоб не було зайвих місцин, щоб він такий був весь вінтажний такий, я виконала з клею, з гарячого пістолету. І це за вашим бажанням. Ви можете розписати його різними вензелями якимись. Ну, вийде так. Потім ми пофарбували, ми фарбували чорний кольор акрилової фарби, потім ми брали фарби металіки від темного до світлого, і ми використовували техніку сухий пензлик. Легкими рухами ми профарбовували. За бажанням в кінці ви можете вкрити лаком, і потім декорували ми його якимись напівперлами або стразами. Ось вийшли такі срібні янголи. Я дякую за вашу увагу. Я була рада представити вам цей майстер-клас і буду рада, якщо він комусь станеться в нагоді. Всіх вітаю з наступаючими святами. Бажаю вам щастя, здоров'я головне і злагоду і миру в ваших оселях. До побачення.